Сьогодні у нас фінал Ліги Європи. Я бачу, ось у мене вже екран, за все готово. Бачу состав Андрія, це Ето, Батістута, Роналдіньо, Райкард, Віра, Джерард, Ірвін, Канавара, Кембл, Кафу, Чех. Зараз подивимося по составу його суперника. Тут форми міняються. Трошки порізався сьогодні. Так, так, кого він буде випускати? Неймар. Але падає дух, він буде його брати? Буде. Буде брати. Підключу звук. Кол з перших минут дуже неожиданно. Я знаю, кол це суперсав. Не знаю, що він його бере. А состав мені не показали суперника. Жалко. Жалко. О, все. Я сьогодні не мав у мене якогось прихильника. У мене є прихильник, це красивий футбол. Сьогодні ми вболіваємо за красивий футбол. Желаємо удачі нашим суперникам. Як суперникам, блядь. Друзям. Друзям в житті, друзям по футболу, друзям в житті, як то кажуть. З Богом. О, все, починається. Каскастадіон. Зеніт проти Атлетико Мадрид. Ну, таке ще не було, до речі, не було. Україна ще не бачите так. Так, Марко Ван Бастен починає з центру поля. Марко Ван Бастен, Патріка Віра. Що хотілося б сказати по матчу? Дуже буде цікавий матч. Мені здається, може, навіть до времени прийде, не знаю, як буде. Так. Поки що Андрій контролює м'яч. Перепасовка в центрі поля, без ошибок, вроді би. До речі, хочу поздравити Андрія, йому вчора саме літо. Так, і тут небезпечна атака, Ван Бастен відривається від Кембла. Що буде робити Марко Ван Бастен? Марко Ван Бастен його толкають, але він з корпусом, і це 1-0, Зеніт починає вперед. Лунтік, якось так зовуть нашого суперника, празднує, празднує. Ну, Марко Ван Бастен, ось тут буде видно зараз, як Кембл кидає його корпусом, але він застається і в дальнього прошиває Чеха. Я тільки похлопати можу. Так, дуже несподіване почало, я не думав, що Зеніт заб'є з перших хвилин. Так, до речі, про сам... але тут, ні, до речі, казав про Самоїля Ето. Кажуть, непогана карточка в ПЕС, я лично не грав, не знаю, не можу прокоментувати, але кажуть, дуже добра карточка. Це нормальний. Так, перепасовка в центрі поля. Ірвін набирає, оп, Самоїля Ето. Неймара. Пауло Мальдіні. Я не побачив состав Зеніта, не можу сказати, який там Мальдіні. Чи то легенда, чи то ікона. Фабіо Канаваро. Неймар з м'ячом, Фабіо Канаваро буде вибрати. Це мог бути другий м'яч, але Чех на місці. Чех на місці. Кафу. Джерард, Стівен Джерард. Віддає на Патріка Віра. Патрік Віра запускає Ето, але ні, Деліх. Деліх, кстати, несподівано. В цій нашій грі він не такий хорош. Кака. Марко Ван Бастен. Так от про Делікта. Делікт в цій грі дуже, як для мене, це поганий центральний защитник. Це заброс, це ми бачимо заброс, дальню передачу на Ешлі Кол, але Павло Мальдіні знову. Мальдіні сьогодні прям чувствується, знаєш, під замком свою оборону держа. Я хочу сказати йому дякую. Так, офсайд у Дель П'єро, Александріні Дель П'єро. Така несподівана гра, на самом ділі. Я думав, Андрій буде... Андрій для мене явним фаворитом був. Але я бачу Зеніт і все забив. Так, знову Мальдіні. Стівен Джерард, удар з правої ноги, але точно в руки Чеха. Так, несподівано було для правши. Типа, там такий собі кут грав для правши. Патрік Віра, передача на Дель П'єро, але ні. В Райкард. Ірвін, що буде робити Ірвін. Передача на Ешлі Кола. Стівен Джерард. На Ешлі Кола. Ешлі Кол. Це гол. Ні, це кутовий. Кутовий, до речі, в нашій грі, це як для мене, це як небезпечний момент. Хоча це є небезпечний, але в розгорі. А, це навіть не кутовий. Я думаю, щось кутовий. Саме літо. Ні, не доходить до нього м'яч. Це перехват від Фіра, але все одно з м'ячем. Але ні, от Ешлі Кол з м'ячем. Сюди на Ето не вийшло. Мальдіні. Мальдіні сьогодні прямо в ударі, я хочу сказати. Мальдіні, це для мене мій кумір. Так, Кака вийде на Джерарда, перепасовка на дерполі. Питається построїти атаку. Марко Ван Бастен знову прокидає. Він знову проти Канавара. І це руки Чеха. Тут бачите, як Ван Бастен так хорошо розчитав Канавара. Джерард віддає розрез. Ні. Кафу. На Кола. Ні. Патрік Віра. Самоліто. Ешлі Кол. Не дають знову удар.
я хочу похлопати Мальдіні, він так уверенно грає в обороні. Александр Деперо на Марко Ван Бастена. Кафу. Не, я думаю, зараз Кака бере м'яч. Ой, наконец-то проходить. Мальдіні не спігає за колом. Це 1-1, це котовий. Наконец-то прийшла передача на коло, а Мальдіні тут не встиг. До речі, скоро буде кінець першого тайму. Мальдіні, одну Мальдіні справився. Взяв, виграв котовий. Кафу. Передача на Стівена Джерарда. Подача. Удари то. Як не попадає звідси? Такий момент. І пропускають повтори, звичайно. Не може подивитись. Ну ладно. Кембл виграв верх. Так, немножко щось я задумався. Кембл, Канаваро, Райкард, Стівен Джерард, Марко Ван Бастен, Алісандріні Деперо, ліва нога, Ірвін. Добре, надійно. І в защиту. Я б хотів сказати, що треба відіграватися Андрію, але він вроді йде в атаку, але щось він, ну, типа, не строє футбол. Він строє футбол на розрізах, як для мене. Прийом, який непоганий, і Неймара. Кол, знову мене, то таке треба звати, це 1-1. Ну, кол в другий момент вже такий, і він забив. Празний. Ну, 1-1 в першому таймі, це дуже добре, тому що я хочу побати багато голів. Цікаву гру, а не знаєте, як ото обичне катання м'яча. Кол. І в дальній кут. Ну, тут я будь защитники, ножку не спів поставити, отут зараз, якщо буде видно. Мальдіні, бачите, проспав, і він ножку, да, не викинув, мог викинути ножку, і воно в другий кут. Але буває. Похлопаємо. 1-1, 44 хвилина матча. Зараз буде вже тайм-аут, перерив. Кафу, Неймар, Стівен Джерард. Мені здається, що ми побачимо вже голі в першому таймі. То можна буде поговорити, ось я ж кажу, що хочу сказати по грі. Я так розумію, Зеніт грає з флангами, а Андрій грає чисто центр розрізами. І мені, звісно, за ігрою Зеніта більш цікаво дивитися, бо там, як вам сказати, не одні розрізи йдуть. Тут і туди на фланг, і в центр, і мені це більше подобається. Але побачимо, хто виграє в цьому матчі. Знаєте, як красива гра чи успішні розрізи, хоч не заброси. Перепасовується наш Зеніт. Стівен Джерард, Альфонсо Девіс, Неймар. Неймар і Коне, як я бачу. Альфонсо Девіс, наверное, теж Коне. Не показали мені состав Зеніта, не можу сказати вам. Райкард. Стівен Джерард далеко, високо, як то кажуть, по гору псам. Бо грає він. Хто вище б'є, той краще грає. Чех. Фабіо Канаваро. Канавара йде в обіграш. Канавара неточна передача. Це обрізка в центрі поля. Це може бути небезпечна атака. Марко Ван Бастен. Прийом. Кака. Марко Ван Бастен. Забивай. Ну забивай. Мій дід би забив. І Марко Ван Бастен забиває. Це 2-1. Пишу як 2-1. Марко Ван Бастен. Дубль Марко Ван Бастена. Ну так, шибка в центрі поля призвела до того, що Марко Ван Бастен стався рандеву, трішки корпусом прикрив і в дальній угол. Чех тут, навіть я не бачу смислу його винити. Канаваро, прежде всего, передачу не точно віддав, а Марко Ван Бастен хорошо ударив, забив. Ну, я не знаю, що буде далі. Бачите, тут ще в'єранний спіг, він прям в каку вдарив. До речі, так можна і ногу зламати. Якщо не попасти по м'ячу, попасти в ногу, розумієте, тут галіна стоп може вилетить. Все може бути. Патрік Віра на Стівена Джерарда. Ні, не проходить передача. Патрік Віра. Кафу, перевод на Райкарда. Райкард на Єрвіна. 56-та хвилина матча. Взагалі, ви як робите заміни? От я роблю заміни після 55-ї. Не знаю, чого от мене привичка стала. Після 55-ї роблю. Не знаю, як ви так навіз. Ешлі Кол, ножниці мене допригає. Просто є ніхтарі керують після 50-ї, 60-ї. Мені цікаво ваше мнення. Напишіть в коментарі, коли ви заміни робите. Так, заміни. Ось заміни пішли. Кого буде випускати? Андрій. Маркус Решфорда. Міняє Сито містами. І Нані. Нані це той самий Нані, чи то другий Нані, зараз побачимо. Але там геймфейс у нього нема. Треба буде спитати то Андрій, який це Нані. 58 хвилин матча. Робив Зеніт за мене чи не робив? Так. Зараз Альфонсо Девіс. Неймара на фланзі не робив Зеніт за мене. Заміни. Альфонсо Девіс. Електричка біжить. Дати електричка. Якщо зараз буде третій, то це похорони. Простріл, Неймар, забивайте, яке треба.
А я блокирую цей удар. Непоганий момент. Я хочу сказати, дуже добре. Альфонсо Девіс пішов по флангу, прострілив Неймар. Попав. Якби він попав у ворота, мені кажеться, це був гол. А так він попав у защитника. Що в мене до голови? Заміни чи що? Ні, а це видно Зеніт робить заміни. Але побачимо, який там заміни зробив Зеніт. 2-1 рахунок на 60 хвилин матчу, якщо я не ошибаюсь. Да, 61 хвилина. Так, виходить Месі вмісто Джерарда. І все. І все, одна заміна, як я зрозумів. Стівен Джерард. Месі подає у голови, Стівен Джерард подає. Кафу, Кафу вибиває. Право Кафу. Проти великого Ван Бастена він зміг вибити матч. Так, Решфорд головою, ошибка, делік на Месі. Месі, що буде? Месі хотів бити, якщо не зробив. Бакенбауер, це буде простріл? Ні, це навіс. Це кака, це може бути похорон. Ні, Месі, добивання. Б'є, Месі б'є. І попадає, якщо не ошибаю, защитниця, да? Вже хід, да, защитника. Так, це знову кутовий. Бакенбауер подавати? Ні, знову Месі. Месі, да, буде подавати, якщо я не ошибаюсь. Да, знову Месі подає. Це небезпечно. Кожен угловий, це небезпечно в нашій грі. Так, передача. Ой-ой, як закрутився! Ой-ой-ой, як там чех чуть-чуть і... Мені кажеться, ворота не залетіло, але хтось міг добіжати і забити. Отак, отак розіграли вони просто. Чех їх виносив. Ірвін, заброс. Делікт знімає все спокійненько. 67 хвилина. 30 хвилин до завершення. Ну, якщо додавано 33-35 десь так. Я не відомо, чи багато додавав. Так, Неймар достав, до речі. Я не замітив, пропустив цей момент. Канавара, Чех, Ірвін, Віра. Нані, успокоїлись темпи гри. Болі в центрі поля, а защити команди стараються грати. Ну так, Андрій не хоче пропустити третій. Він питається більше спіймати десь на контратації. А Зеніт контролює гру, тому що, в принципі, результат його устраїває. Андрій бере паузу, до речі. Це Атлетико Мадрид, вибачаюся. Часто називаю Андрій, бо не знаю, хто. Це Зеніт. Месі круте, Месі круте. Месі йде передача Неймара. Кафу. Це може бути небезпечна контратака. Це заброс на саме Ето. Маркус Решфорд. Ето. Ето продавлює? Продавлює. Ето на Решфорда. Але передача не виходить саме Ето. Альфонсо Девіс. На Неймара. Нані. Не перехвачує, не Віра. Неймар. Неймар, Неймар, що буде це верхня. Так, Нані. Нані. Кака? Підкрутка. Це знову блокіровка. Скільки моментів вже було у Кака і у Неймара? Заміни? Так, ще одна заміна у Андрія. Батістуту? Ні, не пускає Фернандо Тореса. Я б на місці Андрію випускав Батістуту. Тому що Батістута — це батя гол. Ну ви понімаєте, хто тут батя, а хто тут гол. Батістута! Батістута, дивні-дивні стута. Так, 80 хвилин, ого, 10 хвилин залишилось. Холанд — це гол? Ні, це Чех, так, кулачком туди, його накав, чисто. До речі, можу розказати вам історію життя, як в мене друг Азов, може хтось його знає, хто не знає, він якщо буде, він взяв і на футбольному полі, він стоїть на воротах, кулаками думав, взяв, ударив по голові, виходить, коли м'яч вибивав. І чоловіка везли на скорій. Так, Холанд, удар, це Чех. І чоловіка просто везли на скорій. Він так упав, казав, думав, що вбив його. Але все живий, не знаю, що зараз з ним. Ну то Азова не посадили. Так, відлігся трішки від гри, вибачаюсь, історію захотів розказати, щоб не так скучно було. Так, Неймар, Ірвін, Кафу, вибачаюсь, перепутав їх. Маркус Решфорд. 89 хвилина, це четверта минута. Простріл. Гол! 2-2, нас ждуть допи. А допи — це завжди добре. Торес вийшов, я ошибся, Торес вийшов, забив. Можу тільки похлопати Андрію, що він не послухав мене, зробив свою заміну. Що тут Торес стоїть, щось тут. Я теж так можу. Прешвард пробіжав. Делікт. От опять же, Делікт, бачите, він цю гру вроді нормально стояв, але все одно погано щось в кінці зробив. Решвард. Решфорд молодець. Решфорд вийшов, Решфорд зробив ігру, я хочу сказати. Решфорд хороший, Решфорд красавець. Опа, так, 2-2. Рахунок після другого тайму, мені здається, ми підемо в овертайм. А там чи пенальті, чи хтось заб'є. Це заброс на Холанда, Холанд. Знімає Най. Знімає Віра. 4 хвилини додав суддя. Месі, Румініге, Холанд. Удар.
Чех бара бешеный сейв. Бешеный сейв. Я хочу бешеный. Я не ожидал, что Чех так возьмет. Не ожидал. Торес, выход 1-1. Это контратака. Решай. Мимо чи гол? Штана, це могли бути похорони. В кінці два таких моменти, яку... Боже мой, я дивлюсь цікаву гру, хочу сказати. Я хочу поблагодарити хлопцям за таку 90 минутку. В кінці Холанд не забив, Торес не забив. Ігра хотіла овертаймі, можу так сказати. Статистика, звісно, на стороні Зеніта. Ну, він більше час контролював гру. Не успію я побачити, що там Андрій хотів мені показати. Але, до речі, у Зеніта є ще заміни. І він може його, як так сказати, виграти за счет цих замін. У нього ще одна чи дві заміни, не пам'ятаю. Месі, Віра, Холанд, розворачується гол. Ні, Чех, знов Чех. Андрій, став, будь ласка, пам'ятник в своєму місті Чехов. Я не пам'ятаю, звідки Андрій, але пам'ятник треба ставити. Можливо, він стане героєм. Цього матчу Райхард, спокійно. Кака на добиванні. Кака веде на Неймара, Неймар, подача, Румініга, Канавара, знімає. Віра, ну це пушка страшна. Страшна пушка, але щось не полетіло. Ну він ударив з лівої, а у нього права. Віра. Нані. Ой-ой-ой, а добре, тут з Андрієм погоджуюсь, треба було нарешті, де він так біжав. Але вовремя переключився. Так, все, хорошо. Аут, 86-та хвилина матча. Чесно, поки заслужує перемогу Зеніт, але побачимо, як буде далі. Вибачаю, що граю балакаю на українській. Щось так, як вам хочу сказати, привичніше мені на українській. Стівен Джерард. Простріл. Делікт. Опа, ошибка в центрі поля. Решфорд йде. Ай-яй-яй, який момент. Решфорд йде на Тореса, але Делікт, до речі. Делікт, я от тільки його казав, як він поганий, а Делікт що зробив? А Делікт красавець Делікт. Решфорд в центрі поля, знов помилка. Фернандо Торес, ну поганий пас, якщо чесно, поганий пас. Зустрічайте. Так, Неймар. Стіночку грає з Кака. Ну і хвилин доволі сюди, але у нас атака. Холанд, Канавара. Холанд Ралі Канавара, це гол? Це гол, це 3-2. Це 3-2 на 106-й хвилині. Я казав, суддя дасть ще атаку. Холанд, Ерлін Холанд. Як думаєте, найкращий суперстар в грі нашій чи ні? Мені здається, ні. Є ікони, які гораздо круче нього. Якщо їм дали виловити навік суперстара, це може бути отакий. От такий хлопець. 17 хвилин вже ми з вами коментуємо цей матч, і поки що матч мені дуже подобається. Розв'язка в кінці, незабиті моменти в кінці, і на 106-й хвилині забиває Ерлін Холанд. Хтось таке мог подумати, що так буде? Лично я ні. Я лично думав, що Зеніт так іде навіть 2-1. Так, перший овертайм у нас підходить до кінця. Залишиться найцікавіше. Другий овертайм. Другий овертайм. Це зараз Атлетіка буде шати атаку, хоча б до фінальної сторони. Міняється Решфорд з Торесом. Міняється, хлопці. Ну далі, вона Грешфорда. Ми розуміємо, яка вона. Але Андрій не понятно, що робить. Що в мене на голові міняється? До речі, що в мене є? Яблоко. Ай-яй-яй. Андрій. Так, все. 3-2 рахунок. Чи буде 3-3? Чи може буде 4-2? Зараз побачимо. Так, чи так і залишити, розумієте? Або нічия, або перемога. Ну так буває. Або пораження, як то кажуть. Грешфорд, забиваєш? Ні, Мальдіні сьогодні, я ж казав, на замки держав оборону, на замки, хоч і пропустили два, ну нічого. Ірвен, Месі, Румініги на пофлангу, я не бачу, хто з ним, Фабіо Канавара, по-моєму, Холанд, Кембл надіжно, ладно. Ірвен, дальній пас на Маркуса Решфорда, Марко не приймає, Райкард, Фабіо Канавара, Холанд забуває четвертий. Ні, сейв. Бешений сейв від Чеха. От бешений сейв від Чеха. Бешений. Чесно, так славився, я так не вмію. Подача від Лео Месі. Холанд на дальній штанги. Холанд не виграє. Це дуже добрий момент. Дуже добрий момент. Чех. Фернандо Торес. Не виграє верх. Нані вже устав. Нані, пам'ятаю його в МЮ, перший раз побачив, коли на ньому грав. Такий феноменальний футболіст, я думав, це буде другий Роналдо. Але талант був, не захотів далі грати.
Заброс на Стівена Джерарда. 117 хвилина. Навіс. Останній навіс у матчі. Не проходить. Я так розумію, можна поздравляти Зеніт з побідою в Лігі Європи. І нас жде Кубок УЄФА, де буде Зеніт, скоріше всього. Да, 0 хвилин. І останній заброс. Зеніт. Зеніт виграє Кубок Ліги Європи. Лунтик, якщо вітаю тебе, ти заслужив. Ну, звичайно, 15 на 10 і 6 на 3. Лунтик. Респект від мене, уважуха. Дякую за гарний футбол. Мені все сподобалось.